Вона вбивала. Кузьмін написав американцям, що у Тимошенко руки по лікті у крові. Амністія їм не світить. Кабмін підстрахувався, аби не підмахнути вольно загратованим опозиціонерам. Відкуп за зраду батьківщини. Подвійне громадянство обклали штрафом. Клуб елітних ледацюг. Чому нардепи отримують повну зарплату лише за 2 робочі дні на місяць? Моє вітання. Ефір каналу ТВ продовжить інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Розпочинаємо випуск оперативною інформацією про фанатське побоїще. За даними, які ми отримуємо у ці хвилини, у Києві подралися 500 футбольних фанатів. Одна з вірогідних версій, що стінка на стінку пішли вболівальники динамівських клубів. Як повідомляє низка інформагенцій, зокрема «Українська правда», близько 500 молодих людей ввечері влаштували побоїще біля столичної станції метро Кловська. Про це повідомляють іще кілька сайтів. Зокрема, «Комсомольській правді» вдалося знайти підтвердження у столичному управлінні міліції. Там підтвердили факт побоїща. І, як говорять свідки події, міліції на місці зараз ще небагато, вона ледь справляється, але до місця події прибувають машини із сиренами. Ми будемо відслідковувати цю подію впродовж випуску і ще повернемося до неї, що у нас буде більше інформації, ми одразу повідомимо вам про цю подію. Далі йдемо по випуску. Україна вершитиме своє правосуддя на власний розсуд і не буде реагувати на політичні вимоги звільнення загратованих. Віктор Янукович розтлумачив заходу, як офіційний Київ зважає на заяви Євросоюзу, Сполучених Штатів та інших країн. Звернення зробив на нараді керівників закордонних дипмісій. Президента обурює тиск закордону і бажання надати справі політичного підтексту у той час, як сам він упевнений, сидять його колись головні суперники виключно за корупцію. Ми на них будемо реагувати, але я дуже часто казав про те, що ми вважаємо неприпустимими будь-які форми тиску на Україну. Якщо ми країну не очистимо від цього бруду, який накопичувався роками і десятиліттями, вже можна так сказати, Україна вперед не буде йти. А от Америці на її резолюцію окремо відповів заступник генерального прокурора. Ренат Кузьмін написав листа Конгресу США. У ньому розмалював Тимошенко в усіх кримінальних барвах. У неї, мовляв, руки не тільки крали, а ще й по лікті у крові. Кузьмін акцентує увагу конгресменів на тому факті, що екс-прем'єра підозрюють у причетності до вбивств 4 осіб. І він готовий надати американській стороні для ознайомлення документи слідства та докази провини. Готовий навіть сам приїхати до США та виступити перед Конгресом, адже переконаний, жорстку резолюцію по Україні ухвалили через брак інформації. Основою резолюції стала ситуація з Тимошенко, яка, на мій погляд, була хибно сприйнята деякими американськими політиками. Причиною мимовільної омани є недостатня поінформованість і однобокість оцінок, які сформовані зацікавленою стороною. Тимошенко ввела в оману Сенат, подаючи спеціально підібрану однобоку інформацію, в основі якої були тільки емоції, але не факти. Ну і на амністію у цьому році Тимошенко і Луценко годі сподіватися. Кабінет міністрів запропонував для затвердження Верховній Раді проект закону. Загалом, за документом, достроково за ґрат вийдуть близько 1500 засуджених, а от доля 2 опозиціонерів залишиться незмінною. Оскільки передбачено, що амністія не може бути застосована до засуджених за перевищення влади або службових повноважень при обтяжливих обставинах. Я нагадаю, що Юлія Тимошенко засуджена саме за цією статтею. Ну, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. А ось за цією статтею вже сидить екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Рейтинг недотримання виборчого законодавства оприлюднила громадянська мережа «Опора». Першу сходинку рейтингу порушників посідає надмірне зловживання адміністративним ресурсом. Такі інциденти спостерігачі «Опори» зафіксували у більше ніж 170 регіонах України. Другу сходинку займає підкуп голосуючих. Слідом йдуть використання силового ресурсу, порушення проведення передвиборчих агітацій, а також тиск на ЗМІ. Крім того, в «Опорі» вкотре відзначили партію регіонів лідером порушень виборчого процесу у регіонах України. От президент виборами гордиться. Віктор Янукович переконаний, що на сьогодні всі кандидати в народні депутати та партії знаходяться у рівних умовах. На зустрічі з дипломатами гарант переконував, Україна усвідомлює, що перебуває під цілодобовим міжнародним моніторингом і пообіцяв, вибори будуть не гірші за попередні. Ну а порушення, якщо і трапляються, то обумовлені винятково людським чинником. Ми сьогодні уважно відслідковуємо, щоб перегони відбувались
відповідності з чинним законодавством. На наш погляд, і партії, і кандидати в народні депутати в мажоритарних округах знаходяться в рівних умовах. ТВА ніхто не замовляв. Про це заявив очільник податкової служби України. За словами Олександра Клименка, ревізори на каналі не порушили мораторію на податкові перевірки ЗМІ під час передвиборчої кампанії, адже візит був позаплановий. Навіть більше, телеканал сам визнав свою провину, оскільки сплатив до державного бюджету 4 мільйони гривень. До цього, нагадаю, ТВА зобов'язало рішення Вищого адмінсуду. Юристи телеканалу наразі подали касаційну скаргу. За словами гендиректора ТВА Миколи Княжицького, через податковий тиск компанія насправді втратила 10 мільйонів гривень. 4 – це ті, які сплатила за рішенням суду, а решта – це гроші, які мала б відшкодувати каналу держава за сплату ПДВ. Ніякого замовлення не було. Це по-перше. Ніякого тиску на канал, на редакційну політику каналу не було і не буде. Це стосується і TVI, і будь-яких представників мас-медіа. Компанія TVI згодна з нами, тому що сплатила борги до державного бюджету щодо податкового порушення. Якби ми не сплатили ці кошти, то арештовані були б наші рахунки. Ну і мені, власне, загрожував би арешт, бо точно була б принаймні порушена проти мене кримінальна справа. Так каже закон. Очевидно, що ми не погоджуємося з рішенням, фальшивим рішенням суду, і оскаржуватимемо його у касаційній інстанції. Хто не працює, той все одно їсть. Доведено на прикладі українського парламенту. Народні депутати напередодні виборів над законами вирішили пітніти лише 2 дні на місяць. Інший час офіційно мали проводити у комітетах, а на ділі працюють в округах. Зарплати їх не позбавили. Добровільно від заробітку вони також не відмовилися. Євгенія Моторевська далі наведе приклади неробства на вищому рівні. Столичний двірник Василь на посту 6-ї ранку. З мітлою і в сніг і в спеку. Бо знає, без нього киянам ніяк. Буде багато сміття. І не буде порядку, кажуть, якого в нас хочуть. Як це так? Не вийти на роботу. Це ж для себе я заробляю гроші і я якісь обов'язки маю. Це водій трамваю Олександра. Для неї лікарняні та відгули також розкіш не бачена. Залишається, ну як, без вагона бригада, ну це не зовсім приємно. Ну, у нас таке рідко буває. Тому що людей треба возити. А це народні депутати. Я цього не хочу. Я з цим боротимусь. Датчики треба будувати, людей лікувати. Ми будемо максимум робити для того, щоб ваша життя состоялась. Я думаю, що ми в состоянні це все зробити. Вони не працюють, вони агітують. На період виборчої кампанії парламентська більшість сама собі змінила розклад засідань і робочий час. Так, замість 2 пленарних тижнів на місяць, над законами вирішили пітніти лише по 2 дні. Інший час офіційно мали б працювати в комітетах, та на ділі ж депутати зазвичай офіційно працюють на округах, поближче до своїх маєтків та рідні. І отримують величезні зарплати, тому я відмовився від зарплати народного депутата. Та радикал Олег Ляшко – біла ворона українського парламенту. Інші, говорить Володимир Литвин, хоч і обіцяли, та до заяв їх руки не дійшли. Отримують повну зарплату, та ще й хочуть в агітури їздити за бюджетні гроші, натякає спікер. Я там отримав заяву, що просив мене відрядити одне з міст для обговорення бюджету. Та в депутатів свої виправдання. Шкода віддавати зарплату, тому що я голосував проти цього рішення. Я тільки з цієї зарплати живу, у мене нема бізнесу. Я на самом деле працюю і в комітеті, і в парламенті. Питання зарплати депутатської – це питання незалежності депутата від олігархічних груп, які, якщо зникне ця зарплата, будуть пропонувати свою зарплату. Як карати депутатів-прогульників, що 4 роки тому попіклувався його соратник Арсеній Яценюк, говорить лідер фракції БЮТ Андрій Кожем'якін. Мовляв, коли той був спікером, зобов'язав всіх депутатів реєструватися. Відтоді кожен прогул обранця вираховується із його зарплати. Сам Кожем'якін розповідає, вже втратив кілька тисяч за останній місяць. Що, наприклад, вона там десь 10 тисяч повинна бути, я, наприклад, отримав минулого місяця 8. Та парламентські старожили стверджують, піймати депутата на прогул не так просто, бо на засіданнях тих же самих комітетів один реєструє кількох, що не прийшли. Таких трудових привілеїв, як слуг народу, в Україні немає ні в кого. Адже регламент Верховної Ради дозволяє їм складати робочий графік на свій розсуд. Якби ж обранці жили за загальним трудовим законодавством, пояснює юрист Олена Петрова, то їхні кишені значно схудли б. Робочий день може складати від повної ставки 0,25, 0,50.
50, 0,75, ну и так далее. То есть все зависит от контракта, либо трудового договора. Конечно, это отражается на заработной плате. Працювати в полегшеному режимі депутати планують до 28 жовтня. Та, схоже, вони не проти такого графіку і вже в наступному парламентському сезоні. Лідер комуністів, наприклад, виступив із ініціативою, щоб депутати працювали під куполом лише 4 тижні на рік. Євгенія Моторевська, Антон Квітень та Антон Деркач, Тивай. Тепло із проблемами обіцяє українцям міністр ЖКГ Анатолій Близнюк. Крайніх чиновник уже призначив. Це застарілі комунікації. За словами Близнюка, половина тепломереж в Україні зношені. А відтак, чи витримають вони зиму, наразі питання. В цілому ж країна до опалювального сезону готова, переконує міністр. Теплими батареї в квартирах стануть до 15 жовтня. Опалення у садочках, пологових будинках та лікарнях уже ввімкнуто. Урядовець котре закликав українців сплачувати за комунальні послуги, які б вони не були. Борги населення, за словами міністра, проблема номер один у галузі. Треба платити за надану послугу. Ми маємо 9 мільярдів гривень заборгованості населення за отримані комунальні послуги. Якщо вони не отримані або якість їх не та, то це не тільки так, що сказав, що я платити не буду і все. А згідно чинного законодавства це все треба вирішувати. А от у Хмельницькому опалювальний сезон на межі зриву. Вже місяць котельні не отримують газу. Городянам вимкнули гарячу воду і теплих батарей теж не гарантують, бо місцеві комунальники ніяк не домовляться із «Нафтогазом» про постачання блакитного палива. Газова компанія вимагає від тепломереж повернути борги. Споживачі обурені, адже мільйони винні не вони, а держава. Про хитросплетіння тарифної політики і боротьбу хмельничан за комунальні блага далі розкажуть мої колеги. Володимир Панчук боргів ані за спожитий газ, ані за користування гарячою водою немає. Коли з краном потекла холодна, думав, це ненадовго. Але комунальники сказали, котельня зупинилася на невизначений термін. Тепер родина з 5 чоловік гріє воду у каструлях. Гріє на плиті, носи, сирай, мийся. А ваші лічильники стоять на газ? Лічильники стоять на газ, на гарячу воду, все. Все воно йде в копійку. Самі собі роблять гаряченьку. Тепер понад 200 тисяч хмельничан. Люди обривають телефони міськвиконкому, щоб дізнатися, коли ж нарешті з кранів потече вода нагріта комунальниками. Але конкретної відповіді не отримують. Несподобана різниця в тарифі з державного бюджету, перша причина, і другий відсутній ліміт на газ для котельні. В управлінні тепломереж пояснюють, після збільшення тарифу 2010 року держава мала відшкодовувати 1/3 вартості палива. Утім, не робить цього. Тому грошей на купівлю газу у тепловиків немає. Населення винно 7 мільйонів гривень, це незначна сума. Практично 100% населення проплачує, там 101%. Основна сума боргу 80 мільйонів по різниці в тарифах, які повинні відшкодуватися з бюджету державного. А оскільки не відшкодовується, «Нафтогаз» нам припинив подачу газу. Комунальники намагалися домовитися з місцевими газовиками, але ті на поступки не пішли. Кажуть, не відкриють вентиль, поки не отримують вказівок від «Нафтогазу». Якби ми не прекратили постачання газу з 1 вересня, на державному рівні воно би кваліфікувалося як несанкціонований відбір, тобто крадіжка. Ми цього допустити не можемо. На початку жовтня місто так і не отримало лімітів газу. Люди вийшли на акцію протесту, щоб з'ясувати, чому у тепловиків грошей на сплату боргу немає, а на євроремонт адмінприміщення є, і на прибудову нового корпусу теж. Озброївшись плакатами, відрами, тазами та абонентськими книжками, хмельничани пікетували теплокомуненерго. Тут сімейний клан, тут працює дочка, син, зять, не знаю хто, але їх 4 чоловіка працює, і вони займаються не тим, щоб забезпечити людей, хмельничан, гарячою водою, а тим, що роблять євроремонти. Хай вони скажуть нам, за який кошт вони роблять євроремонти. Я не хочу, щоб за мої пенсійні гроші наживалися люди, які сидять у нас в керівниках. От, припустимо, зверніть увагу на цей факт. З правої сторони побачите добудову. Щоб на сьогоднішній день зробити якусь невеличку добудову, це не буде 10 гривень, 100 гривень, а буде більше 100 тисяч. До пікетувальників так ніхто й не вийшов. До керівництва їх теж не пустили. Дозволили зайти лише журналістам після втручання правоохоронців. Пояснювати, звідки гроші на розкіш, комунальники відмовились. Городяни ж вимагають перевірити витрати тепловиків. А якщо найближчим часом не ввімкнуть гарячу воду, хмельничани підуть до суду. Бо хоч і купаються в тазах, рахунки за гарячу їм справно приходять. Ольга Романова, Олександр Майборода, Тивай.
Штраф за зраду батьківщині в Україні вирішили карати за подвійне громадянство. Відповідне рішення вчора ввечері ухвалили у Верховній Раді. Тож, як тільки закон набере чинності, українців, які, окрім вітчизняного, мають іще паспорти інших держав, змусять заплатити у бюджет від 150 до 510 гривень. Відповідальність для чиновників, які заплющуватимуть очі на подвійне громадянство, суворіша. Їх штрафуватимуть на суму від 850 до 1700 гривень. Мати підданство іншої держави було заборонено раніше, але санкції за це законодавство не передбачало, нагадаю. Дорогою в нікуди. У столиці кожен десятий житель має велосипед, але боїться виїжджати у місто. Усе тому, що спеціальні смуги зроблені лише в окремих місцях і в основному задля звіту. Їздити велосипедистам доводиться міськими шляхами, маневруючи між автомобільним транспортом. Це при тому, що у Києві вже збудовано близько 20 кілометрів велодоріжок. В окремих місцях є і паркінги. Чому ними не користуються любителі роверів? Дивимось далі. Із нізвідки у нікуди. Так описують першу у столиці велодоріжку любителі двоколісних. Наїзник зі стажем Олександр чи не щодня використовує спеціальну велосмугу. Каже, гроші на її будівництво просто викинули на вітер. Бо доріжка мало того, що на околиці починається та закінчується зненацька, та її вже захарастили. Тут комунальники поставили тут смітник. Далі стоять пішоходи на велодоріжці. Скільки грошей витратили на смугу, міська влада не зізнається. Мовляв, робили її разом із реконструкцією проспекту Бажана. Смугу, що не подобається Олександру, відкрили у серпні. Чиновники стверджували, вони вперше подбали про велосипедистів. Та двоколісних тут сьогодні тиснять навіть комунальники. За 20 метрів велосипедист мав би протаранити агітаційний намет. Він займав усю ширину велодоріжки. Дівчина-агітатор каже, місця багато, могли б і об'їхати. Велосипедисти, де хочуть, там і їздять. Правила? Ні, зараз ніхто правила, можна сказати, не придержується. Велосипедистам доводиться маневрувати серед яблук, кави і панчох. Забачивши камери, продавці почали тікати. Ви в курсі, що ви на велодоріжці стоїте, пробачте? Ви стоїте на велодоріжці. О, ви навіть можете прибрати, я вам дуже дякую. Тим часом столична влада і надалі витрачає гроші на покращення для велосипедистів. Сьогодні чиновники відкривали один із перших у столиці паркінгів для двоколісних біля оперного театру. До залізних рам тут можна тепер закріпити 6 роверів, але охороняти їх не будуть. Це у всьому світі так робиться. Людина залишає якийсь засіб і уходить. А потім приходить, він є чи ні, то я не знаю. Паркування тут буде безкоштовним, але любителі безшумного транспорту від таких стоянок не в захваті. Антон здивований, навіщо паркінг там, куди не прокладено жодної велосмуги. А скільки людей приїжджають в оперу на велосипедах? Ви хоч одного бачили? Я тут працюю, я вечорами сиджу в офісі, я ні разу не бачив ні одного чоловіка, який би приїхав в офіс в оперу на велосипеді. Чому паркінг відірваний від велодоріжки, журналісти запитують у представника «Київтранспарксервісу». Чоловік розповідає, вирішують проблему поступово, поки планують встановлення 27 велостоянок у інших місцях. Як доїжджати до них, подумають згодом. Значить, адресна програма не нами складалась, а складалась, є таке в місті, громадське об'єднання Асоціації велосипедистів Києва. І тільки на підставі цієї переліку ми це зробили. За словами чиновника, на стоянки для двоколісних витратять понад 40 тисяч гривень. В Асоціації велосипедистів зізнаються, вони давали перелік місць, де споруди потрібні, але, кажуть, влада поквапилась. В принципі, я бачу, що вони починають втілювати цей проект, але головне те, що ми сказали, вони забули те, що на даний момент велопарковки – це дуже передчасний крок. Вони наразі в Києві не потрібні, до них реально неможливо доїхати. Велосипедисти заявляють, Київ відстає із веденням велосмуг на 5 років. Доти встановлення велопаркінгів буде не більше, ніж піаром. Усі стоянки, що їх раніше відкрили офісні центри, досі напівпорожні. На роботу верхи по небезпечним автодорогам їздять одиниці. Олена Фанасьєнко, Анна Скибенко, Тивай. Тисячі книг від видавництв, понад 200 навколо літературних подій та майстер-класи з виготовлення їстівних книжок. У Києві відкрився міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Це вже вдруге організатори намагаються об'єднати в одному заході літературу та мистецтво. І обіцяють 4 дні надзвичайно насиченої програми. Книжкові новинки можна придбати за ціною видавництв у майже 2 рази дешевше, ніж у книгарнях. Від сьогодні письменники не лише читатимуть свої твори, а й співатимуть їх. Зокрема, це зроблять Юрій Андрухович, Сергій Жадан та Тарас Прохацько. В свою чергу глядачі зможуть послухати, про що говорять між собою письменники.
У мене є таке улюблене дитя, якщо його так можна назвати. Це спеціальна програма, яка називається «Обмін речовин». Якщо я не помиляюся, вперше в Україні відбудуться годинні, абсолютно відкриті діалоги письменників між собою. Цілу годину у відвідувачів книжкового арсеналу буде можливість підслухати абсолютно відкрито і легально, про що між собою говорять письменники. Це певне. І Іздрик у листуванні пару днів тому мені це назвав таким сеансом групового психоаналізу чи психотерапії письменників між собою. Більше новин дня. Далі розкажу. Зокрема, говоримо про такі події. Жертви золотої лихоманки. Влада Киргизії придушила мітинг за націоналізацію золоторудника. Литовський газоват. Країна воює із «Газпромом» у Стокгольмському арбітражі. У США зловили нових російських шпигунів. ФБР офіційно висунуло обвинувачення 11 вихідцям із Росії. Їм закидають незаконний експорт військових технологій на батьківщину. Йдеться про постачання мікроелектроніки американського виробництва для потреб російської армії. 10 років тому росіянин Олександр Фішенко отримав американський паспорт та заснував компанію виробництва побутової техніки. Насправді ж фірма займалася вивезенням мікросхем та чіпів, які у Росії не виробляли. Проте були вкрай потрібні для військових радарів та систем спостереження. Інші обвинувачені – співробітники фірми. Фешенкові загрожує до 20 років ув'язнення за відмивання грошей та до 10 років за незаконну діяльність на користь російської армії. Судитимуть усіх у Нью-Йорку. Жертви золотої лихоманки. У Киргизії мітинг за націоналізацію золотої копальні завершився арештами та розгоном демонстрантів. Для цього поліція не погребувала ані резиновими гумовими кулями, ані сльозогінним газом. Поранення отримали щонайменше 10 людей. Загалом на мітинг вийшли 2000 маніфестантів. Вони вимагали повернути у державну власність копальню «Кутмор», адже родовищами з запасом благородного металу 700 тонн володіє канадська компанія. Акція проходила мирно, доки представники опозиції не закликали маніфестантів захопити владу. Після провокаційних заяв близько 50 осіб спробували вдертися до парламенту та захопити будівлю. Ось це й призвело до сутичок із поліцією. Литва позивається до «Газпрому» і вимагає відшкодувати майже 2 мільярди доларів США за завищені ціни на газ. Справу буде розглядати Стокгольмський арбітражний суд. Вільнюс заявляє, що значно переплачував за блакитне паливо протягом останніх 8 років, бо росіяни в односторонньому порядку змінювали формулу розрахунку цін. Відповідно, вартість зростала. Усе це, за словами литовської сторони, порушувало умови угоди з «Газпромом». З 2004 року ціна на газ для Литви зросла з 84 доларів до майже 500. Російський монополіст усі обвинувачення відкидає і стверджує, що споживач платить ціну, левову частку якої складають литовські акцизи та мита. Грузинські мрійники йдуть на зближення із президентом. І ще вчора лідер опозиції Бідзіна Іванішвілі радив лідерові Грузії піти у відставку, а вже сьогодні забрав свої слова назад, мовляв, це був не ультиматум, а так, думка в голос. Опозиційна коаліція вже встигла сформувати групу для переговорів із Михайлом Саакашвілі, адже парламентській більшості належить вирішити із президентом іще дуже багато питань. Утім, це єдиний крок опозиції на зустріч владі. Лідер грузинської мрії вже почав обговорювати із членами коаліції склад майбутнього кабміну. Журналістам підтвердили, новий уряд на 100% складатиметься із нових людей. Чинним міністрам не видадуть жодного портфеля. Мрію багатьох мандрівників винайшов британський дизайнер. Багаж, який їздить сам. Звичайно, без високих технологій не обійшлося. Роботизований чемодан буде зв'язуватися із господарем через Bluetooth. Обміняється сигналами з хазяйським смартфоном і тихенько поїде позаду. Якщо загубиться і втратить сигнал, одразу заблокує усі замки і почне дзвонити своєму господарю. На цьому я прощаюся з вами. Дуже дякую за увагу. До зустрічі.